Вітаю всіх, з вами я, Надія Васіна та Надія Васіна Шоу. Нагадаю, що партнер проєкту «Морщинська спорт» – правильна вода, що підтримує гідробаланс в організмі під час тренувань. «Морщинська спорт» – перше правило тренувань. Дякуємо нашим захисникам за наше життя і за можливість сидіти в ефірі найкращого радіо, найкращого міста в світі. У мене якраз на зв'язку чарівна Яна Залевська, солдат Збройних сил України, пілот FPV-дрону 59-ї бригади. Яночка, привіт. Привіт. Привіт, Надя. Ти, по-перше, чудово виглядаєш. От я на тебе дивлюсь, навіть в умовах, коли ти сидиш. Ну, окей, що ти можеш розказати, де ти сидиш зараз? Що це таке? Зараз я знаходжусь у себе на позиції, це бліндаж. Що по територіальну, я можу сказати тільки, що це Донецький напрямок, один з найгарячіших наразі є, і тут запеклі бої кожного дня і кожну мить, кожну секунду йдуть, але тримаємось. Ну, кожен раз, коли я тобі дзвонила, ти така позитивна, на задньому фоні вибухи, на задньому фоні рації працюють, атмосфера така, ну, потужна, активна, а Яна, от як зараз, така весела і усміхнена. Це просто дивовижно. Що тебе так радує, що тебе так надихає? Робота твоя? Тут просто, якби я сиділа і плакала, це нічого б діло не допомогло. І, мабуть, сміх – це така більш захисна реакція йде на всі ці події, які відбуваються, і на вибухи, і на жаль, новини є, коли 200, 300, і це наші, тоді ми огорчаємось. Що мене підтримує тут та тримає, це дійсно моя робота. От коли я долетіла до цілі, я відчуваю, що я круто попрацювала вся моя команда. За кожен вдалий виліт я їх завжди, я їм кажу, що вони теж молодці, тому що FPV – це не тільки про одного пілота, це ціла команда. Це і техніки наші, і штурман, і інженер. І командування, яке сидить, яке нам дає цілі, яке нам дає накази, команди, які ми маємо виконувати. Слухай, ми якраз зараз по відео, хто дивиться YouTube, по відео ми бачимо твою роботу. Окуляри, пристрої, який там пульт, чи як правильно сказати, яким ти керуєш. І це мій окуляр, пульт, так. Да. Так, і якраз зараз покажеш, і я дивлюсь на відео, як дрон летить. Боже, який кілометраж максимум може пролетіти дрон, щоб його не збили, а навпаки ви уразили ціль, яка вам потрібна? Це ще залежить від акумулятора і від того, де ми займаємо позицію, тобто висоти землі, рівень землі. Я максимум долітала на 14 кілометрів, але хлопці з Буару, це наші ж колеги, вони літали і до 18 кілометрів. Це коли в них був Фредрік, здається, якраз. І вони могли ці пригради всі обійти. Слухай, які в тебе емоції, коли ти вже розумієш і бачиш монітор, що ось, горить, палає техніка ворожа? Я радію, що ми її помітили вчасно, бо це дими, це вогні. Це дуже часто буває, що наші хлопці, вони поруч з росіянами ведуть якраз атаку, і тут саме головне не промазати, не попасти по своїх. Нервуєш, бо треба долетіти прямо до цілі і знищити ворога. Але потім колосальна радість. Ми всією країною збираємо на дрони постійно. Сучасна війна, війна дронів. Наскільки от вам, тобі, саме пілоту FPV-дрону, вистачає тих самих дронів? Я розумію, що ніколи не буде достатньо, але тим не менше, чи критична зараз ситуація, що їх постійно не вистачає, чи навпаки, більш-менш стабілізована ситуація? Дронів ніколи дійсно не буде достатньо, тому що тут ще важливо, які нам завозять. Тобто треба якість, а не кількість частіше всього, тому що можуть привезти кількість, і вони будуть з якості не дуже, і вони, звісно, що не кожен з них буде долітати до цілі, тому що там їй буде легше реп перехоплювати, його там відеокамера буде більше гірша, тобто не так розгледіти щось буде, або телеметрія буде втрачатися зв'язок. Тоді можеш дати пораду, коли люди купляють дрони? Не всі ж розбираються ось прям так, як ти тільки що розказала.
як раніше було, не розбирались в турнікетах, не розбирались в бронежилетах, в плитах, в плитоносках, ну, в усьому. От які критерії найважливіші? Як правильно купити правильний надійний дрон, щоб він вас не підвів? Треба знати певні характеристики, та краще за все, от як нам волонтери передають, да, коли дрони, вони нам пишуть, що у них є. Ми приймаємо, облітуємо самі, і коли вже, тобто, коли облітати дрон на цивільному житті, да, тобто теж вийти на поле просто, то там може працювати все окей, і він може пролетіти і 12 кілометрів, ніде не буде пропадати ні картинка, ні телеметрія. Але коли ми приїжджаємо вже на бойові, то тут є багато факторів, які нам будуть заважати. Тобто це РЕБ, це стрілянина, арта, танки, туман, дощ. Занадто жарко, ну тобто дуже багато факторів, які впливають на це. Тому тут треба спілкуватися з тими, хто працює саме на бойовій, і консультуватися з ними, і спілкуватися з тими, хто їх виробляє, з виробниками. Я зараз тебе процитую, ти сказала, ви мене не вб'єте, а я вас так. Ти пробула в окупації 1.5 місяця. Ти пішла у військо, коли тобі було 21 рік. В тебе є донька. І ти зараз сидиш на бойових позиціях серед великої кількості чоловіків. Розкажи, будь ласка, от як тобі, жінці, матері, бути зараз, знаходитись на бойових позиціях, а не поруч з дитиною за кордоном, тому що твій батько військовий, мій гарний друг, якого знаю з 15-го року ще, він також служить. І в тебе була можливість поїхати за кордон і там пересидіти, але ні. Ну, коли все почалось, я якраз була в Херсоні, і мені тато о 5 ранку дзвонить, каже, я збираю речі, почалась війна, типу, забирай малу, виїжджайте. 2 години я десь думала збирати, не збирати. Написала своєму першому чоловіку, і це тато моєї донечки. Я кажу, ти будеш виїжджати на війну? Він каже, я поки ні. Я кажу, ну тоді у тебе така задача, що ти прячеш малу, а я йду на війну. І все, ми якось так домовились. Я знала, що я не поїду за кордон якось зразу. Для мене це було чітке рішення, що я буду залишатися в Україні, але я не знала, ну, що я саме там до війська піду все ж таки. І десь 1.5 місяця пасі якраз нас зупинили росіяни, це було біля телевишки, якраз у нас в Херсоні, і йому років 19 десь було. І він стоїв, труситься від снарягів весь. І вони, типу, там почали нам казати, що вони нас прийшли захищати, і що якщо ми миром так не хочемо, то треба буде нас налякувати. І я тоді сказала йому, що ні, ви мене не вб'єте, вб'ю я вас. Я пам'ятаю той день, той час, коли мій твій батько якраз говорив, там присилає фотки, і ти вже в амуніції. І я така, типу, це як? Це що? Він каже, Надя, уявляєш, ось моя доня Яна, все, вона також біля мене буде воювати. І я пам'ятаю, як він переживав. І знаєш, і була така, з одного боку, спокій такий, з іншого в голосі тремтіння, але і впевненість в тому, що ти розумієш, що ти робиш. Ну, знаєш, що така сила якась відчувала, що він розуміє, що Яна чітко знає, що вона хоче і що вона буде робити. Слухай, я тобою пишаюсь, дякую тобі за твій такий вибір і взагалі за можливість от зараз так поговорити. Знаєш, я ще раз тебе процитую, ти сказала, написала мені таке повідомлення, що Юля, донька твоя, Юля моя зірочка, яка веде мене весь час і ще не знаю, що саме заради неї я живу і виконую всі накази. І в мене, знаєш, прям мурашки так по шкірі пішли, коли ти мені написала це. Хорошо, що ти мені можеш розказати зараз, що відбувається на Донецькому напрямку там, де ти? Із того, що можливо? Кожного дня і кожну мить, скажу, йдуть запеклі бої, росіяни хочуть присунутися вперед, ми стримуємо їх, відбиваємо їх атаки. Намагаємось, щоб у них втрат було набагато більше, підпалюємо і знищуємо техніку, знищуємо їх бліндажі,
де б вони не ховались, хоч то буде під кущиком, хоч то буде під трубою, ми всюди знайдемо, залетимо, зробимо скіт, арта дістане. Важко, важко, але всі тримаємось і справляємось. Слухаємо команди, виконуємо накази. У нас у кожного тут є дітки, які нас саме через це ми тут і знаходимось. Вони нас і ведуть. А пам'ятаєш, ти коли тільки йшла в армію, ти стикалася з такою історією, як там оточуючи, я так розумію, тобі говорили, що ти йдеш в армію, тому що там багато чоловіків і багато грошей. Розкажи мені, будь ласка, як ситуація з чоловіками та грошами на фронті, от зараз в бліндажі? Чоловіки, як і жінки, вони є різні. Тут для чого ти приходиш? Тобто, якщо там якась дівчина десь побачила в мені конкурентку, тому що там хлопчик десь їй подобається, то я завжди кажу, це твоя дівчина проблема. У мене зараз в підрозділі є от жінка ще медсестра. Медик, вона бойова медикиня, не просто медсестра. Вона їздить на евакуації, Інночка наша. Вона з нею повний контакт, благо. Чоловіки теж, вони відносяться до тебе нормально. Іноді, звичайно, що є така якась там людинка, яка така думає, що ти там хочеш з нею якісь стосунки мати, але ти її своїм характером ставиш на місце словами просто. А як ти взагалі ставишся до таких розмов? Чому люди таке кажуть? Ну, тобто, замість того, щоб віддячити тобі, що ти проміняла Європу, спокійне життя там, ну, зрозуміло, таке ж також складне, але тим не менш не в бліндажі, і замість подяки кажуть такі речі. В чому проблема? Чому суспільство іноді ось так реагує? Я думаю, що це менталітет просто у людей такий. Тобто це ж не тільки в армії так відносяться до жінок. Так? У нас, на жаль, така проблема є і в цивільному житті. Тобто, якщо ти жінка, то ти там маєш тільки готувати і там, ще деякі речі робити, виховувати дітей. Я на таке намагаюся просто не звертати увагу. У мене є бойові подруги, бойові посестрі, вони служать в інших бригадах, але ми один одного завжди підтримуємо. Ми підтримаємо зв'язок одне з одною. Це дуже от важливо. Не зволікати на все те, що тобі там кажуть, що ти там хтось не такий, хтось не так. А може це говорять чоловіки, які зараз ухилянти, і вони такі, типу, а я не буду на її фоні казатися таким. От. А то дівчина пішла, а я от ухилянт. Від виховання, від менталітету людей залежить. Слухай, а як, до речі, от з приводу ухилянти, не ухилянти, як ти ставишся? От нещодавно був випадок, відео в інтернеті ходило, де чоловік перевдівся в бабусю, в нього, до речі, теж червона якась кофточка була, як у мене піджак зараз. І ось він намагався виїхати, я так розумію, ну, за кордон. І от хоп ти, мама, сидиш в бліндажі, а дитина не біля тебе. Я не знаю, що у того чоловіка в житті, що у нього на душі склалось. Я вважаю, що просто мобілізувати треба людей, у яких є бажання і є розуміння, що вони тут будуть робити. Тобто, якщо це дитина, яка 18 років, їй тільки виконалось її привезти сюди, у неї не було ніякого бажання, у неї ціль була зовсім інша, то єдине, що вона тут буде хотіти зробити, це взяти зброю і вернутися до тої людини, яка її сюди відіслав. Ну, це факт, це правда, ми такі вже бачили. І люди мають розуміти, що тут не романтична війна. Тут дуже і страшно, і боляче, але тут, не дивлячись на це все є і життя. Тобто, яке ми проживаємо, яке ми цінуємо, і сюди ніхто не прийшов помирати. І боротися саме за нашу Україну. Слухай, от ще там хвилина до новин. Про кошти. З чоловіками розібрались. А тепер друга версія, що ти прийшла туди за грошима. Завжди кажу і сміюся з цього. Гроші в ЗСУ є, їх немає у солдатів. Ми маємо купити там собі амуніцію, маємо купити собі форму, обладнання. Тобто, і перші робочі дні, часи ти маєш в себе сам вкластися, так? Тобто, щоб люди бачили, що вони не просто там в якомусь фасі з району допомагають, да? Там скидають. Ти маєш показати, що ти працюєш, дійсно працюєш, що викладаєшся на всі 100. Плюс ремонт машин, ремонт техніки, це все коштує грошей.
І це не завжди може надати навіть армія одразу. Тобто, да, там теж треба, щоб певний список составить, певний облік пройти, і тільки потім тобі це видадуть. Тобто навіть не те, що там командири якісь не такі, це просто є певні правила, які треба проходити і робити. Ну, гаразд, от наскільки, наприклад, у тебе є там твій заробіток і, ну так, умовно в відсотках, скільки ти витрачаєш там на амуніцію, ну, на речі, які постійно треба там купляти, бо воно ж і рветься, і горить, і... Ну, я так можу навіть не скажу, типу, просто якась деталь може стоїти там 2500 гривень, там у нас пітел стоїть 1500, типу, і воно все дуже швидко виходить з ладу. Тобто, ну, раз на місяць десь, ну, 10-15 ти залишаєш на те, щоб оновити деякі речі собі, деяке майно саме. З вами я, Надія Васіна, та партнер проєкту «Морщинська спорт». Правильна вода, що підтримує гідробаланс в організмі під час тренувань. «Морщинська спорт» – перше правило тренувань. А ми продовжуємо говорити на радіо найкращого міста в світі з Яною. Яна Залевська, пілот FPV-дрона 59-ї бригади. Слухай, продовжимо тему таку. Жінка на фронті, жінка військова. От я дивилась твоє відео у тебе в інстаграмі. Ти йдеш з автоматом, навколо тебе йдуть хлопці, всі такою зі зброєю. Ви йдете по якомусь там зруйнованому вулиці, всі в такому настрої, і знаєш, наче у вас не автомати, наче ви зібралися йти там кудись на, я не знаю, в кінотеатр, в парк гуляти. Такі веселі, щасливі. Як тобі бути, в принципі, майже постійно тільки серед чоловіків? Це іноді весело, іноді важко, по-різному буває, тому що це все, всі люди, я на них часто кажу, ви мої маленькі діти. У мене, в принципі, після моєї донечки такий мам-режим є, він іноді буває, вмикається, це всіх нагодувати, всіх попрати, всіх спати, вкласти і морально підтримати, заспокоїти. Це ми якраз після тренувань, це я була у штурмовій групі, і мені командир завжди казав, Ян, ти на штурм, як штурмовик саме не підеш, я не пущу тебе, але ти ходиш на еваки, і ти маєш розуміти і знати, як працює зброя, стріляти, тобто мене всьому цьому навчали. Я бігала по посадках, я носила чоловіків на собі, і коли навчалась і була бойовою медикинею, дуже важливо мати фізично добру підготовку, багато тренуватись. Тобто, коли у вас є час від роботи, йдемо на тренування, це обов'язково. Це для саме твоєї безпеки, саме для того, щоб ти розумів, що будь-яка ситуація, ти можеш себе і своїх побратимів захистити і надати їм першу допомогу. Ну, якщо ти вже заговорила про спорт, то от твоє перше правило тренувань на дроні, чи взагалі фізичного? Ой, це, по-перше, дійсно, це мати гарний настрій. По-друге, це чітко настроювати себе на те, що зараз буде важко, буде складно, але це треба зробити. І не все буде виходити одразу. Але зараз 10 разів ти впадеш, на 11 ти на бойовій зробиш чітко, вірно, як треба. Слухай, а якщо повертатися до чоловіків, зрозуміло, все рівно, от ти якось казала, і ми з тобою коли розмовляли, що тобі було емоційно складно ходити на як піхота, тому що тобі важко було дивитись на поранених побратимів. Це була якраз бойова медикиня, і дійсно, своїх побратимів, це навіть було, коли я була військовою журналісткою, це важко бачити, коли твоєму побратимові, йому боляче, йому погано, і ти зараз не можеш нічого зробити, окрім там вколоти знеболювальне, пов'язати йому турнікет або ізраїльський бандаж, там затампонувати рану, і ти ж не можеш його біль забрати. То, в принципі, це така біль, яку ти не хочеш насправді забирати, якби там це некрасиво звучало. Тому що це важко, я не можу це пояснити отак словами. Тебе, ти починаєш молитися, щоб він вижив. Щоб він вижив і зміг повернутися до цього життя нормальним. Тобто, і я бачила різних людей, які втрачали кінцівки, і спершу деякі одразу розуміли, що все, ну якось життя вже не буде, і, ну
таким, як було. У деяких ще тиждень був, мабуть, емоційний шок, тому що вони ще так посміхалися, думали, що все клас, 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 а потім вже їх накривало. І ось це саме це морально важко. І коли командир побачив, що вже потрошки моя кляма така падає, що просто вже якась не просто втома, а це істерична вже якась втома. І він сказав мені: єдине, в шесть вони пілоти, я не хочу, щоб ти там з розуму зійшла. То бойові медики це дуже сильно люди. Піхота це за ну це просто, я не знаю, це титани. Дивись, емоційно, от, наприклад, навчать, як справлятися емоційно з такими ситуаціями. А, бачити поранення, Б, намагатися там допомогти, там, зрозуміло, це медичне навчання, але от саме емоційна складова, вона, ну, дуже ж важка. І не було ж такого, що там Яна, якщо щось трапляється, там, вдох-видах і вперед. Це просто ж з досвідом приходить, як реагувати на ось такі речі. Так. Саме перше, коли я побачила нашого пораненого, це була військова журналістка. Це тоді мене почало трясти. Я там молитися одразу вже за нього прийнялася. І тоді ще було у мене там, Боже, давай я біль його заберу. Потім, коли вже пішла навчатися на бойового медика, неможливо підготувати себе до такого. Але з досвідом ти просто емоції оці всі, вони при роботі, вони відходять назад. Тобто ти розумієш, що мені треба зараз, в голові у тебе вже вистраюється план. Тобто А, Б, С, ми це робимо, у нас є чіткий протокол, по якому ми маємо діяти, ні в якому разі не відхилятися від нього. І тоді все буде виходити. Ну, вже після того, як все пройшло, можна вийти, поплакати, там собі під душом стати. Ну, є якісь поблажки? Знов таки, ти говорила, і дівчата знайомі, і чоловіки казали, що ми жінкам поблажок не даємо. Ти на фронті, ти на війні, все. Працюй на рівні. Дійсно, тобі треба доводити не те, що ти на рівні, ти вище, ти краще, ти можеш. І доводити це треба кожен день, кожного дня. Хлопцям, я не знаю, може їм фізично трошки в плані того легше, тому що ну, вони ж сильніші за нас. Але морально я скажу, що важко абсолютно кожному. Я пам'ятаю просто ти, коли ви приїхали з якогось завдання, і ти у вас ще не було пральної машини, і биту не було, і ти взяла і руками прала, намагалась відібрати кров і не тільки бруд від їхніх речей. І по факту просто сама в кров собі поздирала руки. І ну, якраз хлопці сказали, щоб це була перша і остання ситуація, коли ти займалась пранням у такому форматі. Ми тоді тільки приїхали на Донбас якраз, і в нас ще не було то свого майна, ми ще не все встигли перевезти. І якраз хлопці вийшли на бій, і це був один із найважчих тоді боїв якраз, а ми були в штурмовій групі. От у мене, до речі, мій штурман зараз, ми разом перейшли звідти. Вони вернулись, ми тоді не зазнали втрат, але ну, 300 були. І пацани тоді замерзли, вони промокли повністю, падали багато. І вони повернулися дуже виснажені. Я їм вже наготувала, там нагріла водички, наготувала поїсти, чекала ж їх ну, якраз з бою. Не було да, дійсно з чого ще прати, а їм треба вже на наступний день знову на бій. І бажано, щоб там, ну, там почище все було. І я вирішила їм тоді, да, замочила оце прала. Всю ніч прала до ранку, потім ми над пічкою все сушили. І це був перший, дійсно, останній раз. Я ніколи не думала, що я зможу так стерти собі в кров пальці, просто оці частини їх не було. Ось ці. Все було стерто в кров, дуже довго ще тоді боліло, я пам'ятаю, це що знеболювальні пила. Ого. Слухай, а оце якраз гарна тема для того, що дуже гарно, коли у військових є змінний одяг, що не одна форма, а декілька, ось саме для таких варіантів. Я пам'ятаю, як взимку ці берці намагались висушити, чи влітку теж жарко міняєш, і у багатьох моїх військових друзів, вони просто, ну там, таке, як, я не знаю, заходиш в квартиру, а там речей, Боже, більше, ніж у мене. Я кажу, хлопці, ви що такі модні? Вони кажуть, та що? А дівчата так тим більше.
У мене зараз десь 6 баулів забито тільки формою. Це літня, зимня, там більш на прохолодну, більш на легку. По настрою, дуже яка підходить, так? Да? Іноді по настрою, яка підходить, іноді по погоді, яка підходить, або по позиції. Там, тобто ми будемо в будинку якомусь, або це буде бліндаж, це теж залежить. Ти пам'ятаєш свій перший бій, свій перший, може, складний вихід, коли ти вже от розуміла, що все, зараз вже там кроку назад нема, вже все виїхали на позиції і час працювати? Я була тоді в БАПАК-батальйоні, і ми заходили під обстріли, ми працювали під обстрілами і виходили під обстріли. Було і страшно, і складно в тому, що в нас влучання, виходить, ми там в підвалі сиділи, у нас влучання в перший, там, в третій поверх, другий поверх розносять, ми трусимось, тому що будівля ходить ходуном. Мені треба витримати цей політ якраз і вивести чітко і попасти у ціль. Ну, страшно. Більше було, мабуть, просто що страшно, що ти не долети. Навіть тоді не боїшся так за своє життя, за скільки, що не дай Бог, я зараз уроню дрон на своїх позиціях і все, і що це буде. Боже, я навіть не уявляю, яка це відповідальність. Дійсно, і ще в таких умовах, знаєш, що це мені нагадало? А вже ж воно так не було, нас не обстрілювали тоді. Але одна з перших поїздок, коли я з твоїм батьком якраз виїжджала як волонтер, ми були в Авдіївці на Дев'ятіна, ось там відома. І з неї тоді було видно дорогу на... Ой-ой-ой, забула. На промзону. Да. На промзону. І навпроти також поруч там стояв будинок, там ще декілька людей сімей залишалось, хоча він був вже побитий, світла води там не було. І ми стояли високо, і якраз твій батько мені розповідав, він фотографував, тому що він же постійно фотографує всі події на фронті, щоб не відбувалось. Віктор з фотоапаратом біжить. І атмосфера така, дуже така стрьомна, і нам кажуть, ну ви піднялись так швиденько, тому що мало лі що буде. Ну, і, звісно, вже твій батько вилазить повністю з вікна, з фотоапарату, каже, тут такий закат, це треба зафільмувати, чекайте. Я кажу, боже, Вітя, нам треба спускатись. Він, та-та-та, ось-ось вже. Ну, коротше, і було і смішно, і я думаю, от заради цих фотографій, заради цього закату, яким він фотографував тоді, і варто було туди піднятися і ось такі залишити спогади. Бо потім він мене тягав ще в гарному сенсі слова на ті рікони. Також залізли і нам кажуть, боже, спускайтесь, тому що це небезпечно. Але емоції, позитиву якраз, як у тебе, в нього дуже багато. Це, мені здається, у мене в нього саме пішло, тому що... Я пам'ятаю, коли у тата там на стройці, він ще працював, у нього 4 пальці відробило, і він саме взяв свою руку, пішов до лікарні, каже, ну, прийшліть мені, будь ласка, назад їх, типу, хоч, ну, може не буде працювати, але хоча б воно буде у мене, ну, естетично. І тато мамі там пише, я пам'ятаю цей момент, Наташ, мені пальці пришивають, я в Києві, все окей. І я просто така, ну, я, видимо, папу. Ні, ну і мама в тебе також. Я скільки разів її бачила, наскільки добра людина, воно, ну, вся сім'я у вас, вся сім'я така, і цей позитив, це круто. Слухай, от знов-таки про позитив. Страх, жах війни, ну, от ми так говоримо зараз весело все це, а насправді ситуації дуже складні трапляються. От що було такого, що тебе максимально вразило? Я не кажу, може, про щось жахливе, а може, і навпаки, щось позитивне, що тебе вразило і от закарбувалося тебе в пам'яті за цей час? Що вражається, коли у нас це був штурм, і коли це був якраз група американців, і якраз попали по одному з наших бійців. Я пам'ятаю просто цей момент, коли другого розірвало так злість, і він просто пішов нищити всіх, хто був напроти нього ворогів. Мене вражає завжди те, на що люди спроможні, і що вони можуть, коли ось така подія трапляється, тобто під обстрілами. Тобто люди ніби іноді втрачають той страх,
І вони починають дуже швидко реагувати і діяти правильно. Тобто іноді вони починають ризикувати з собою заради того, щоб закрити всю команду. Тобто вони готові пожертвувати собою. Оце мене завжди. Слухай, а от коли ти вже опинилась на фронті і ось бачила, перебувала в таких ситуаціях, не було думки, навіщо я це зробила, навіщо я таки вирішила стати солдатом? Раз то, мабуть, вже було. Це коли я вже морально виснажена, і коли оце сидиш, ну знаєш, так відходиш там від цих хлопців, закриваєшся там десь в туалеті, це так трошки поплакати собі треба. Але це нормально плакати, це нормально боятися, це все нормально, але це треба просто переживати і відкладати далі. Я в такий момент думаю, боже, от ну як я пішла сюди, а що я тут, я цілу Україну пішла захищати, я себе тут захистити не можу, але це все минає. Дуже важлива підтримка саме хлопців, тому що коли у мене щось не виходить, вони мені завжди: Ян, ти молодець, ти все правильно робиш, ти справляєшся, ти приклад. Ну, дуже важливо, щоб була підтримка. І дякувати Богу, у мене такі хлопці завжди трапляються, що вони це розуміють, і вони підтримують, і завжди розмовляють з тобою. Тобі не набридає постійно бути серед чоловіків? От ти і ще бойова медикиня, тобто вас двоє. Коли набридає, я беру відпустку, їду з дівчатами у відпустку. Я згадала таку історію. Ми приїжджали на Чонгар з приводу чоловіків. І на базі ми кожен ранок вони включали росіянам послухати український гімн, марширували ранок, вечір, все чудово. І ми приїхали на Чонгар. Якраз також це була ще 95-та бригада, і батько твій був в 95-й бригаді. І ну, як у військових, там така велика кімната була довга, тоді так ще там, ну, дозволялось якась така достатній кількості людей перебувати в одному приміщенні. І ліжечка отак стоять одно біля одного, такі два рядочки з ліжками. Ну, і мені також поставили ліжко. І тут почалась ніч. Нічого поганого не передбачалось. Але я не очікувала на цей концерт, який я отримала, тому що всі почали храпіти. Боже, я, чесно кажучи, цей храп, я з великою повагою до військових, але це було настільки жахливо, що я пішла спати в машину. На ранок почався кіпіш, тому що де волонтер, куди вона пропала? Хлопці кажуть, це нормально, вона всю ніч проспала в машині, ще холодно так було, я завелась. Ну, просто. І от, ну, не знаю, як ти з цим справляєшся. Ну, це просто життєве таке, в принципі. Іноді, коли, ну, по-перше, іноді я можу хрипіти, це дійсно так, коли є насморк, ну, нікуди від цього не подінешся. У мене домовилась така з хлопцями, що я засипаю перша. Але якщо так вже трапилося, що я не заснула перша, то я їх просто тохожу і по черзі там того дьорну, на бочок і спать. О, Боже, це гумор. Буває. Нічого. Чекаємо. Гумор на війні. Кумедні ситуації. Що ти можеш мені розказати? Ну, для мене кумедні ситуації — це коли, знаєте, ми розгружаємось і у нас починається обстріл, кулі над головою так свистять. І для мене кумедна — це просто замість того, щоб нормально лягти і проповзти в окоп, знаєш, ти так падаєш в нього, просто така плюшка лицем в землю. І потім в жопу їздила так. Ну, тобто для мене от таке це кумедне. З приводу обстрілу? Взагалі різне було кумедне. Ну, розкажи. Його так не згадаєш так легко прям. Слухай, я якраз з приводу кумедного, наді мною часто хлопці сміються, коли я приїжджала, якраз до Сухаревського, що от, коли, якимось літом, і хлопці стріляли з гармати, і потім, ну, кричать там, «Бокоп!». А у мене, так як болять коліна, мені легше бігати не з п'ятки, а зі стопочки. Ну, так як в спортзалі, як гімнастка. І всі біжуть, ну, нормально ж біжуть. І я зі стопочки біжу, як балерина. Мені кажуть, Надя, а чого ти так дивно бігаєш? Тут, типу, обстріл планується, а ти тут нам балет показуєш. Я кажу, хлопці, не повірите, я просто, ну, я по-інакшому не можу.
бігати. Слухай, і до речі, у нас є дзвінок в студію. Пропоную послухати, хто у нас до нас додзвонився. Давайте. Алло. Да. Алло. Яна, це до тебе. Це що, папа? А як ти узнала? Папа, я твій голос буду знати ще. Я не знаю. Це ж папа, це ж рідний голос, папа. Папа вирішив. Папа вирішив тобі подзвонити і дізнатися, як тут Яна в ефірі себе поводиться. Він просто так частіше може мене побачити і почути, аніж в житті. Як мінімум, це цікаво. Папа, ну, хвилинка є щось сказати доні, що хочете. Я так трішечки послухаю. Яна, ти плачеш? Ну, це можна, я завжди так. Ну, типу, я люблю свою родину. Для мене це шалена підтримка вони. Папа, твоя доня плаче зараз. Я колись на срочній службі служив ще під Калининградом, ну, тоді були радянські часи, і мені якось моя мама, вона працювала в зв'язку, подзвонила прямо військову частину на баночку, мене викликають, кажуть, ну, російською мовою, старший матрос Залєвський, на баночку. Підхожу, не розумію, що відбувається, мене кличуть до телефону. Ну, зазвичай той телефон використовується для внутрішнього зв'язку, але чую мамин голос, думаю, ніфіга собі. А мама каже, ну, по паролям, по зв'язкам, там, через, ну, по лінії зв'язку міжнародні, вийшла спитати, як у мене справи. Тож, коли є така можливість, треба питати у тих, кого любиш, як справи, бажати добра, бо такі часи буремні, що треба встигати сказати, я тебе люблю, донька, я тобою пишаюсь. Дякую, Надія Васіна, за цю можливість. Дякую за волонтерську допомогу багато-багато років багатьом підрозділам. Ну, дякую за дружбу кожній з вас. І? Ага, може Віктор теж пропав, тому що він теж на фронті. Твій батько, я не пам'ятаю, на якому він напрямку, але десь теж. Напрямок у нас один. Напрямок у нас один, так. Тому, слухай, я рада, що ти розплакалась в гарному сенсі того слова. І папа мені каже, ти ж зафільмуй, як я Яні буду дзвонити, щоб побачити її емоції. Я кажу, у нас запис буде, не переживай. Слухай, так, Віктор, ну, пропав, зато, як мінімум, трішечки поговорили. Остання така от хвилина до завершення. Ти мені сказала таку фразу, що я би не хотіла, от я зараз навіть процитую тебе, не хочу, щоб ми жили як вороги, цивільні та військові. Чому ти думаєш, що може бути така ситуація? Чому саме це ти сказала мені? Наразі, коли я виїжджаю там у відпустку, або там, якщо треба там за технікою з'їздити в Київ, я бачу відношення. Тобто я знімаю частіше форму кожу в суспільному, тому що, ну, по-перше, це ставлення до жінок військових. Да? Тобто, друге, я не люблю, коли мені кажуть, а ми тебе туди не посилали. Ні, ви мене сюди не посилали. Я сама сюди прийшла. І як цивільність, як військові ставляться навіть до цивільних зараз, тобто там окулянти, там все ще. Давайте будемо чесними і відкритими. Не кожен має зараз бути на війні. Щоб солдат класно виконував свою роботу, його сімеро мають чи там от на цивільному підтримувати. Хтось має піднімати економіку, лікарі мають працювати так і в цивільному, так і на війні. Юристи, абсолютно все. І тобто нам треба об'єднуватись, а не казати один одного, одному, що ми маємо кожен робити. От як ми на початку війни вибили ворога з-під Києва? Тому що ми всі об'єднані були. Не було такого, що я цивільний, я військовий, я там хтось ще. Такого не було. Зараз у нас там просуваєте, що ухилянтам бути модно. Ні, друзі, це не модно. Я не проти, я знаю, що не кожному сюди треба йти, але не треба просувати, що це модно. Дякую тобі. Дякую твоїм побратинам, твоєму батьку за цей ефір. Ми більше не відволікаємо тебе, тому що ти просто в бліндажі сидиш. І дякую, вимкнула рацію на всяк випадок, щоб нічого не пройшло в ефір. Так що гарного тобі дня. Хай сонечко завжди отак світить, як то зараз трішечки воно заходить. А ні, це просто може лампа.
Хай просто сонце світить, щоб ти була щаслива, отак посміхалась. Хлопцям привіт, дякую тобі. Нагадаю, що в ефірі була Яна Залевська, пілот FPV Дарону 59-ї бригади. А ми вже почуємося за тиждень на радіо найкращого міста в світі.